дякую щиро тобі, Пендер, за допомогу зрителями, робатами, харчатами. Кір Пендер за надану допомогу гуманітару і компанії Стемлін за допомогу, за надані акумулятори. Слава Україні! Героям слава! Всім привіт! Ми знаходимося на Чарівній Донеччині, в 62-й бригаді Збройних сил України. Захищаємо тут нашу батьківщину і дуже дякуємо громадській організації «Київ Дефендер» за те, що привезла нам такі чарівні бульяни, теплоізоляційну теплу нову поверхню, як це називається правильно, балони з газом, бафи та багато всяких інших корисних штук. Дуже дякуємо, завдяки вам ми тут тримаємося, перемагаємо. Слава Україні! Героям! Щиро дякую за допомогу Київ Дефендерс та всім людям, які допомагають нам в цій нелегкій боротьбі. Окрема інженерно-саперна рота. Дякую волонтерській організації Київ Дефендерс за надану допомогу. Дякую фірмі Стенлі за наданий інструмент. Він нам дуже допомагає в побуті і на завданнях. Разом до перемоги! Слава Україні!